Україні найсильніша армія Європи і саме Збройні сили України в майбутньому будуть найкращими інструкторами НАТО. Так вважають не лише українці, а й європейські депутати. Одна з найпалкіших уболівальниць України у парламенті ЄС, колишня міністерка оборони Литви Раса Юкєнвічне, поспілкувалася з нашим журналістом Євгеном Бригарем та поділилася власним баченням майбутньої співпраці між Україною та Альянсом. Найяскравіші заяви з цієї розмови давайте подивимось. Пані Расе, добрий день. Добрий день. Давайте одразу візуалізуємо перемогу України вже. Які перспективи змін у Росії ви бачите після поразки Росії в Україні? Це дуже важливе питання. Не кожен житель Заходу усвідомлює, що одразу після закінчення війни перемогою України стратегія Заходу щодо Росії буде вкрай важливою. Можливо, цього не усвідомлюють і самі українці. Звісно, ви боретеся за своє, за свою країну, людей, сім'ї, міста і села. Я не знаю, що станеться з Росією, і ніхто не знає. Але я принаймні знаю, що ми маємо робити на європейському континенті разом з ЄС, разом з Україною, як майбутнім кандидатом до вступу в ЄС. Ми маємо досягнути стійкого миру. Стійкого, я підкреслюю це слово. Це, по-перше, перемога України. Звільнення всіх українських територій до кордонів 1991 року. По-друге, мають бути покарання за всі військові злочини, здійснені за час цієї війни. Спеціальний трибунал за воєнну агресію. Репарації – усе це важливо. Але що важливіше – членство України і в ЄС, і в НАТО. Ми з вами говоримо незадовго до саміту у Вільнюсі, тож питання НАТО дуже важливе. Тому я підкреслюю необхідність членства України в Альянсі. Це буде важливо не лише для українців, європейців та інших демократичних країн Заходу. Це ще й буде чіткий сигнал Кремлю – забути імперіалістичний підхід. Забудьте про це назавжди. Вже ніколи не буде такого, як раніше, коли Україна сотні років була під впливом Москви або частиною їхньої імперії. Ось чому важливо надіслати такий сигнал. Який формат військової співпраці між Україною і країнами НАТО ви вважаєте найбільш оптимальним у майбутньому, вже після перемоги України? У майбутньому ви станете частиною НАТО. Це означає, що ви будете повністю інтегровані в Альянс. І сьогодні я бачу, що план дії щодо членства в НАТО, який не впровадили щодо України 2008 року під час Бухарестського саміту, вже реалізований. Або реалізується на полі бою просто зараз. Наприклад, Україна використовує установки «Петріот», щоб збити кинджал. Що це означає? Це означає сумісність військових ЗСУ з військовими силами НАТО, з американською армією. Ось що ми називаємо планом щодо членства в НАТО. Ви втілюєте його на полі бою. І це не лише про співпрацю. Ви робитимете і вже робите багато для встановлення безпеки на європейському континенті, зокрема на східному фланзі Європи. Ви захищаєте нас. Зараз у вас найсильніша армія на європейському континенті. Ніхто не має такого досвіду на полі бою, як ви, який українці матимуть після закінчення війни. Не знаю, можливо, я трохи зміню наративи і скажу, що це деякі військові сили НАТО будуть використовувати ваш досвід. І саме ви надаватимете рекомендації для армії Альянсу. На вашу думку, чи може утворитися якийсь новий військовий альянс як альтернатива НАТО після завершення війни в Україні? Я не бачу жодних альтернатив. Можливо, якийсь рік чи два після війни будуть певні варіанти у вигляді гарантій безпеки. Але я думаю, що вони не працюватимуть так, як Будапештський меморандум і інші подібні. Це буде слабкістю Заходу, якщо Україну не запросять вступити в НАТО на саміті у Вільнюсі цього року або вже наступного у Вашингтоні. Не запросити буде помилкою. Ми маємо говорити про членство України в НАТО, і це обов'язково прийде зі зміною мислення на Заході. Пригадайте початок війни. Ніхто не згодився закрити небо України. Сьогодні я в Києві, де небо закрите дуже добре. Напевно, жодна європейська столиця не має таких можливостей і засобів захищати небо. Чи достатньо країни Заходу роблять для фінансової та військової підтримки України? На мою думку, вони роблять багато. Можливо, з деякою затримкою. Але з іншого боку, такої фінансової підтримки з боку ЄС та допомоги Україні вижити не було ніколи. І ви маєте розуміти, що ми повинні тримати політичний баланс. Не допустити ситуації, коли якісь популісти прийдуть до влади у наших країнах із зовсім іншим підходом до України.
тому що є такі виборці, і, на щастя, їх меншість. Але ніхто не знає, як у майбутньому зміниться мислення цих людей. Вважаю, що сьогодні ми таки маємо збалансований підхід. І думаю, що, звісно, можемо робити більше для України. Це, так би мовити, наш західний фронт, на якому ми працюємо у Європейському парламенті, намагаючись переконати людей у наших країнах і об'єднати політиків, щоб вони не здавалися у підтримці України і робили для неї ще більше.